двоє спортсменів, які нині живуть в Орхусі, Магне Стенберг Нільсен та Філіп Віммер Грос, провели марафон із виконання зворотних сальто. За 12 годин 27 хвилин вони сумарно зробили 3621 повтор. 1820 виконав Магне, 1081 Філіп. Показники перевищили попередні рекорди, а матеріали спроби подані на верифікацію до Гіннес. Акцію поєднали зі збором коштів для Ліструб ІФ Gymnastic and Fitness, який у березні 2025 року втратив понад 1 мільйон крон через шахрайство. Збір триває через MobilePay та спонсорські внески за кожне сальто. На недільний ранок через MobilePay надійшло трохи більше 8 тисяч крон. Ну а якщо хочете бути в курсі останніх новин, то підписуйтесь на наш YouTube канал. Також читайте найсвіжіші новини Орхуса на нашому сайті. Посилання у шапці профілю.